Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! З вами синоптик Ед і час розглянути погодну карту п'ятниці. 15 травня у Дніпрі мінлива хмарність, ультрафіолетовий індекс 5, помірний. Геомагнітних збурень не очікуємо. Температура повітря від 13 градусів тепла вранці та ввечері до 22 із плюсом у день. Місто прокинеться після нічної зливи, тож зранку готуйтеся до високої вологості. Вітер північний з поривами до 11 метрів за секунду. Атмосферний тиск нормальний. Добре почуватися за будь-якої погоди допоможе чиста природна вода від торговельної марки H2O. Замовляйте безкоштовну доставку і переконайтеся, H2O – це точна формула вашого здоров'я. У Марганець і Нікополь нічний західний вітер приведе зливу. Потім він передасть чергування своєму північному братові, а дощ залишиться до 15-ї години. Атмосферний тиск у межах норми, а от вологість висока і дуже висока. Вечір буде сухий, але ніч проти суботи мешканці півдня області спатимуть під колискову дощу. У Кривоморозі та жовтих водах дощ закінчиться о 3-й годині ночі. Далі погода суха і малохмарна. Температура повітря плюс 13-14 вранці і до 19 із плюсом у день. Вітер північно-східний, поривчастий. У Кам'янському, Новомосковську і Павлограді висока вологість від самого ранку. День хмарний з проясненнями. Вітер слабкий, але цілий день міняє напрямки. То він північно-західний, то дивиться прямо на північ. А ввечері і взагалі вирішить, ніби він східний красень. Температура повітря 13-14 градусів тепла вранці та ввечері. Вдень прогріється до 19. 15 травня в мене ще одне майже професійне свято – Міжнародний день захисту клімату. Клімат – такий само природний ресурс, як і інші. Ми з вами говоримо про його фактори щодня. Це і напрямок вітру, і температура повітря, і атмосферний тиск, опади, і висота сніжного покриву, роса, туман, грози, тривалість сонячної радіації та багато інших. На жаль, сьогодні відбуваються необоротні зміни клімату. Глобальне потепління, природні катаклізми, підвищений вміст озону в атмосфері. Наші діти отримують від нас планету не в кращому своєму стані. Зупинити це ми навряд чи в силах, а от уповільнити можемо. Рідше користуватися автівкою, саджати нові дерева і зберігати ті, які вже ростуть, економити енергію. Отже, бережімо здоров'я нашої планети і самі не хворіймо. З вами був синоптик Ед, побачимось на 9-му.